Після останньої страшної ДТП, в якій не просто постраждали, а загинули двоє людей, перехрестя траси Ковель-Київ та вулиці Кемського набуло не лише недоброї слави, а й офіційно визнано небезпечним. За цьогорічною статистикою, близько 10% усіх ДТП Коростенщини відбуваються саме тут. З початку 2017 року на даному перехресті трапилось 6 дорожньо-транспортних пригод, з яких 4 дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими. В даних дорожньо-транспортних пригодах постраждало 10 осіб, з яких 2 людини загинули. Більшість дорожньо-транспортних пригод, які трапилися в цьому році, це є резонансні дорожньо-транспортні пригоди, тому що в них було задіяно більше 4 транспортних засобів або загинуло більше однієї людини. Нічого містичного в цьому перехресті немає, вважають спеціалісти. Причиною ДТП стає елементарне порушення правил. Основною причиною транспортних пригод на даному перехресті є порушення водіями правил дорожнього руху. А саме пункту 16.11 правил дорожнього руху – це ненадання переваги у русі транспортним засобам, які рухаються по головній дорозі. Тим не менше, міська влада, поліціянти і шляховики розуміють, що необхідно якимось чином змінити принцип розв'язки руху, аби зменшити ризики. Нами, органами національної поліції, спільно з органами місцевої влади та службою автомобільних доріг, вирішується питання про зміну організації дорожнього руху на даному перехресті, а саме встановлення кругового руху. На нашу думку, це дозволить вплинути на рівень аварійності та зменшити його. Перспектива реконструкції перехрестя досить віддалена, адже час потрібен і на створення проєкту, і на виконання робіт. А поки учасникам дорожнього руху слід бути особливо уважними, під'їжджаючи до перехрестя Київської траси та вулиці Кемського, що в районі Пашин.